Від Луки читання. Сказав Господь, прищучу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, прелюбники, або ж як цей митар. Пущу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю, а митар, стаючи віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостив до мене грішного». Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Від Луки, святе Євангеліє, читання. Будьмо уважні. Одного разу приносили до Ісуса дітей, щоб він доторкнувся до них, а ученики, бачачи те, боронили їм. Але Ісус, підізвавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істину кажу вам, хто не прийме Царства Божого як дитя, той не війде в нього». Від Луки, святе Євангеліє, читання. Одного разу, коли деякі говорили Ісусу про храм, що він прикрашений коштовним камінням і посудою, він сказав: «Найдійдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться камені на камені, який не зруйнується». І запитали його: «Учителю, коли це буде? І яке знамення, коли це має статися?» Від Луки, святе Євангеліє, читання. Сказав Господь: «Стережіться, щоб вас не ввели оману, бо багато прийде в ім'я моє, кажучи, що це я, і час цей наблизився, отже не йдіть слідом за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніше, але то ще не кінець». Від Луки, святе Євангеліє, читання. Одного разу, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Еліонську, за ним пішли й ученики його. Прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти у спокусу», і сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: «Отче, о, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя нехай буде».